В Україні адаптивний карантин продовжили ще до 31 серпня. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні уряду. Ми бачимо, що такий підхід до карантинних заходів дає свої результати і дозволяє нам контролювати рівень захворюваності на коронавірус в Україні. Тому й надалі будемо продовжувати такі підходи для контролю рівня захворюваності та недопущення перевантажень системи охорони здоров'я, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Ну, вівторок на Закарпатті відбулося засідання регіональної комісії ТЕБ та НС. Головні рішення, які були прийняті, дозволили роботу басейнів та спа-центрів, також рух громадського транспорту у вихідні дні. Протягом останнього тижня ситуація трошки поліпшилась, зменшилась кількість захворюваних. В порівнянні з попередніми тижнями на 26% зменшилась також кількість померлих на 43%. Збільшилась кількість одужуючих, теж не можу не радувати. До прикладу, протягом останньої доби захворіло 60 випадків, це підтверджено ПЛР-тестами, одужало 67. Це теж позитивна динаміка. Крім того, рівень інцидентності, тобто рівень кількості захворюваних на 100 тисяч населення, він теж стабільний і по окремих районах він навіть позитивний. Було дозволена робота басейнів та спазон. За умови обов'язкової знезараження хлормісними засобами та іншими дезінфікуючими засобами, які дозволяють безпечно функціонувати цим закладам. Крім того, була дозволена робота автотранспорту на вихідні дні та міжобласного сполучення. Це теж буде, в принципі, позитивним моментом у розвитку туристичної галузі Закарпатського краю. На даний момент відповідаємо лише одному критерію – це по завантаженості ліжок. Їх у нас дійсно на даний момент 72%, а за всіми іншими показниками у нас ситуація нормалізувалась. Піднімалось питання про роботу садочків, але на даний момент чинним законодавством визначено, що роботу дитячих садочків, дошкільних навчальних закладів, а також дитячих санаторіїв, таборів для оздоровлення приймається на рівні Кабінету міністрів.